Ноу-хау від полтавських дорожників. Там замість асфальту використовують звичайну землю з узбіччя. Скільки прослужить такий ямковий ремонт та що отримали за впровадження дивотехнології полтавські новатори? Дивіться далі. Дорога міжнародного значення Київ-Харків. На мосту через Ворсклу дорожні служби проводять ямковий ремонт. Щоправда, використовують власний екстравагантний метод латання дірок в асфальті. Ями засипають землею з узбіччя. Автолюбителі вкрай здивовані і знімають на відео. Красавці, от це технології в Полтаві ремонту асфальту. А технологія асфальт крутився, де ми його зараз мутимо, 5 часов. Керівники не оцінили старання винахідників. Після того, як відео з'явилось в інтернеті, працівники служби автомобільних доріг області негайно скликали нараду і почали роздавати підлеглим на горіхи. А потім ми сміємося з цих роликів, а ми повинні сміятися від себе в цих роликах. Тузу виговор, Шаправському виговор, исполняющому обов'язки Карловки Сидорчуку виговор, мастера фамілія Пономарьову виговор, Дьяченка уволить. Очільник дільниці визнав, його підлеглі порушили всі можливі технології. Виконавці робіт проігнорували повністю всі можливі, неможливі моменти виконання робіт, ліквідації ямковості, які повлекли за собою такий резонансний резонанс в масовій інформації. Під час виконання цих робіт вечором була ситуація виправлена, але це вже було пізно, тому що було теж зроблено те, що зроблено. У службі автомобільних доріг, які здійснюють технічний нагляд за виконанням робіт, кажуть, через мізерну зарплату професіонали та старанні працівники в державному підприємстві «Укравтодор» не затримуються. Систематичне недофінансування вимило із дорожньої галузі кваліфіковані кадри. Низька заробітна плата, дуже добре, що вона в цьому році підвищилась, такий дорожній робітник отримує близько 5 тисяч гривень, то раніше це не дотягало і 3 тисяч гривень. От. Не дало змоги укомплектувати бригади людьми, які адекватно оцінюють ситуацію і реагують на неї. Наступного дня, після того, як відео з'явилось в Ютубі, працівники «Автодору» таки відремонтували дорогу, як належить. Ольга Клюєва, новини, телеканал «Інтер», Полтавська область.